Всім привіт! Назбирала ось таку композицію, щоб привітати з Новим роком, який у нас вже скоро настане. Ну, звичайно, перемоги. Це тут не буде оригінальне. Хай Україна переможе в цьому році якнайшвидше. І всім здоров'я. І знаходити радощі, які допоможуть пережити якісь нерадісні часи. Ось це в мене павучок, схожий на гібрид Мані і Шиляріани, здається, але більш п'ятнистий. О, це варіації на тему. Ось таке листя, трошки сизе. І ось цвіте, такий розцвітає. Це гігантейний гібрид. Пахне трошки дуже ніжно, приємно. Трошки цитрусова нота, такий глянцевий. Такі бутошки ще. Це він продовжує квітонос. Листя ось у нього таке було довге із теплиці. Ну, в мене росте вже меншеньке листя. От, пафік ще цвіте. Мені здається, він став більш темним, насиченим. Дуже подобається. Розквітнув бутончик, який до мене приїхав. На горщику написано Одонтоглосум. Ось оця камбрія. Там у мене хоя. Це Grey Ghost, сірий привид, подобаються листочки. Тут чорна моя, ну, чорна, умовно кажучи, да? Така темненька. Ну, тут бутохи посушила, але начебто квітонос ще активний. І ось сьогодні побачила, що в оцій, ну, катлея, вона тут якась у неї складна назва. Ось такий новий ростик заблукав. Вірніше, горщик не дав йому вилізти, то я цей горщик надрізала. Не знаю, вирівняється, що це буде, але пересаджувати мені здалося рано, бо тут коріння не занадто багато. То я зробила таку операцію для горщика. Бо тільки він почав освоювати горщик. Ось, що тут написано. Little Treasure. Такі прикольні у нього, у неї оці рости. Так. І ось так буде цей ростик. Не знаю. На цьому сьогодні все. Всім на все добре і па-па.